За допомогою лапароскопічної стійки Олександр Мед, хірург-онкоуролог, проводить операцію з видалення пухлини. Говорить, під час повномасштабної війни неодноразово рятував життя пораненим. Складніше рятувати життя, не виконувати планову операцію, тому що коли до тебе поступає хворий, про якого ти нічого взагалі не знаєш і не маєш з ним контакту, він або в безсознательному стані, або це все настільки швидко відбувається, що ти оцінюєш його стан. Як то кажуть, виконуєш лапаротомію за одну хвилину, бачиш там кастрюлю крові. Але у нас, звісно, є такі планові онкологічні процеси, які ми оперуємо, які також дають нормальну кількість адреналіну в кров. Взагалі, в принципі, звичайно, складніше це ургентна допомога. Лапароскопічна стійка в онкодиспансері одна, говорить Дмитро Лагочев, виконуючи обов'язки директора обласного центру онкології. В день можливо провести лише дві операції за допомогою цього обладнання. Ми перейшли на більш ясно лапароскопічні оперативне втручання. Це дає змогу нашим пацієнтам якнайшвидше одужати, якнайшвидше в даному разі пройти етапи реабілітації після великих оперативних втручань. Оперативні втручання по видаленню пухлин проводить лікар-хірург Максим Курчук. Одні із таких – складні операції на легенях. Це операція з приводу злоякісного новоутворення нижньої частки лівої легені. Планувалася пульмонектомія – це видалення всієї легені, але вдалося нам виконати нижню лобектомію. Пацієнтці зберегли верхню частку легені. Наше відділення займається лікуванням пухлин голови та шиї та легень. У Миколаївському обласному онкологічному диспансері працює 63 лікарі-хірурги, розповідає Дмитро Лагочев. З кожним днем, з кожним роком, скажімо так, більшість хворих, які до нас приходять, це майже всі хірургічні хворі, на жаль. Найскладніші операції саме робляться, на жаль, також в онкологічній сфері. Після вже широкомасштабної війни, вторгнення, звісно, нам також прийшлося по-іншому розполагати і організовувати роботу, наприклад, хірургічного відділення. Це окрема історія, тому що ми приймали, скажімо так, і кількість пацієнтів була не така, як зараз, була набагато менше, але під обстрілами також наші лікарі надавали медичну допомогу. Ми переорієнтувалися не тільки надавати онкологічну допомогу, а надавати всіляку хірургічну висококваліфіковану допомогу. В нас не було вибору, в принципі, Миколаїв був першою майже, там ми кажемо, в зоні активних бойових дій, да, і першою, скажімо так, одним із перших закладів ми також надавали допомогу. У обласному центрі онкології лікарі-хірурги на день проводять близько 25 операцій різного ступеню тяжкості, розповідає Дмитро Лагочев. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.